Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Поділля Центр». Ви дивитесь програму «Сцена». Як завжди, у цій порі ми говоримо про болючі, актуальні проблеми нашого сьогодення, намагаємося знайти шляхи їх вирішення. Власне кажучи, змушуємо думати над тим, як ці проблеми можна загалом дійти якогось спільного знаменника і загалом спробувати їх вирішити. Останнім часом надзвичайно багато точиться ось таких чи то критики, чи то дискусій, і, власне кажучи, які доходять і певних вуличних таких суперечок, дворових суперечок, питання встановлення загальнобудинкових газових лічильників. Ми вирішили детальніше розглянути цю тему, і, власне кажучи, тому і сьогоднішня наша програма буде присвячена саме ось такій ідеї. Вітаю всіх. Отже, ток-шоу «Сцена» в ефірі. Для вас, як завжди, працюють Андрій Мацейко та Володимир Гординський. Ну і будемо говорити не тільки про газові лічильники, а й про теплові, тому що взагалі, ну десь півроку, може навіть більше, ця тема завжди актуальна, а про теплові це взагалі, коли розпочався опалювальний сезон, то знову ж таки деякі люди не задоволені, бо думали, що будуть там менше сплачувати за тепло, а в когось виходить навіть більше. Отже, будемо говорити все, що пов'язано з лічильниками. Ми назвали цю тему «Лічильники спотикання». Ну і про це ми будемо говорити з запрошеними в студію нашими гостями. Отже, Григорій Ващук, виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації, Олександр Лоб, технічний директор ПАТ «Хмельницьгаз», Віталій Рейда, комерційний директор ПАТ «Хмельницьгаз» і Світлана Остапюк, заступник директора міського комунального підприємства «Хмельницьк теплокомуненерго». Традиційно наше запитання завжди на початку експертам, і хочу зазначити, що експерти або, як називаємо, спікери, можуть завжди долучатися до розмови, навіть коли ось виступають і запрошені в залі. Питання такого філософського характеру. Скажіть, будь ласка, чому, коли виникає ідея, яка десь в собі має позитивний, гарний зміст, а потім ми розуміємо, що так, це було ніби добре, але спочатку виникає ось такий певний спротив. Наскільки я знаю, коли мова йшла про теплові лічильники, теж було і спротив, і суперечка така, саме теплові лічильники на будинки, на під'їзди. Тепер така ситуація з газовими лічильниками. Зрозуміло, потрібен певний час, щоб пройшло і зрозуміли, це добре чи не добре. Все-таки, ну, принаймні, кажуть, що це буде добре. Отже, чому такі ідеї от на початку викликають якийсь певний спротив? Пані Світлана, ви вже пройшли цей шлях, будь ласка. Так, підприємство «Хмельницьк теплокомуненерго» вже декілька років встановлювало лічильники обліку теплової енергії в житлових будинках. І саме в 2016 році ми завершили цю програму встановлення лічильників. І на даний час Хмельницький – одне з небагатьох міст в Україні, житлові будинки якого 100% обладнані засобами обліку теплової енергії. Ну, є така хибна думка в споживачів, що лічильник обліку теплової енергії поставлений на будинок, тобто споживачі мають сплачувати менше, коли є лічильник. Лічильник – це засіб обліку теплової енергії, і він показує саме, скільки тепла спожив той чи другий будинок. Тобто, скільки гігакалорій показав лічильник обліку теплової енергії, вартість гігакалорії є єдина для всіх житлових будинків, і від цього залежить вартість, яку мешканці сплачують. Деякі мешканці звертаються на підприємство, що велика плата за тепло. Але знову ж таки повторюю, що вартість гігакалорії теплової енергії є єдина для всіх житлових будинків, становить 1221 гривню 97 копійок, і плата за тепло залежить лише від того, скільки тепла спожив будинок. Скажіть, будь ласка, коли починалося встановлення лічильників? Так, це років два тому, ну, років три. Так? Теж був спротив щодо, як довелося десь переконувати, що це варто зробити. Тепер вже, я так розумію, що самі вже зголошуються ставити лічильники. Ну, по-перше, в ліцензійних умовах підприємства, які видає Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, записано, що підприємство має надавати послуги споживачам виключно за засобами обліку теплової енергії. Тобто це є вимога комісії і вимога уряду, щоб мешканці сплачували не по нормам, а щоб сплачували фактично за те, що спожили. Ну, деякі мешканці, ну, не розуміють цього. І на початку дійсно не всі хотіли мати лічильники. І ще була така проблема, що 3 роки назад, як ми почали встановлювати ці лічильники, вони встановлювались за кошти мешканців. Далі
вже інвестиційна програма підприємства була розроблена, яка затверджувалась комісією національною. Там були передбачені кошти на встановлення. І в минулому році, в 2015-му, ми вже встановлювали лічильники. Значить, була така партнерські відносини, можна так сказати. Частину мешканці збирали коштів, частину давало підприємство. Були навіть спонсори, які спонсували деякі будинки і закупали їм лічильники. А в 2016 році вже за підтримки міської влади з міського бюджету було виділено 2 мільйони гривень. І також за кошти підприємства ми завершили і поставили лічильники на всі житлові будинки. Мені здається, що така ситуація у всіх містах, принаймні області, що от починалося з певним спротивом, зараз вже завершилося все досить успішно. Пане Віталію, вам доводиться постійно бувати на зустрічах, таких вимушених зустрічах з мешканцями, коли виникає дискусія між вашими працівниками і мешканцями тих будинків, чи де встановлюється це. Яку основну ідею вони висовують? Тобто ви бачите просто нерозуміння, чи бачите якийсь обґрунтовані принципи, обґрунтовані заперечення? Ну, основне – це те, що є дуже в багатьох от будинках, практично на кожному будинку, де ми ставили лічильник, я побував особисто. І є просто нерозуміння людей, як будуть проводитися розрахунки по даному лічильнику. Також є нерозуміння людей, ті, які вже мають індивідуальні лічильники, але вони бояться, що якщо встановиться загальнобудинковий лічильник, вони змушені будуть сплачувати по загальнобудинковому. Насправді це не так. Тобто, щоб споживачі, ми стараємося максимально їм донести і надати інформацію, щоб вони розуміли. Це, якщо так, такі основні. І основне питання, багато споживачів переживає, що буде сплачувати за сусіда. Тобто люди, в нас, як правило, є квартири в будинках, де люди прописана одна людина, а фактично проживає там 5-6 квартирантів. Також є багато таких звернень споживачів, коли ми пробуємо встановити лічильник, коли споживачі заявляють, що, наприклад, в такій-то квартирі там хтось самогон жене, там, ну, такі досить такі протиправні, це зараз дуже актуально, протиправні дії. Та, но, коли, скажімо так, людину просимо вказати конкретно, в якій квартирі, людей ці питання зразу вже знімаються. Тобто вони не можуть конкретно сказати, хто і як. Ну, взагалі, якщо споживачі повинні розуміти, що якщо у вас є індивідуальний лічильник, я для прикладу наведу конкретний будинок на Озерні, це Залізняка 20. Тобто ми в вересні місяці там спланували встановити загальнобудинковий лічильник. І фактично, коли ми приїхали встановлювати там загальнобудинковий лічильник, була супротив тих людей, які мають власні лічильники. Вони не розуміли, що якщо ти маєш власний лічильник, і ти будеш по ньому виключно і в подальшому сплачувати. Загальнобудинковий лічильник їх не стосується. Ну, такі є просто непорозуміння споживачами, такі, ну, необізнаність наших споживачів, скажімо більше. Пане Олександре, як це технічно відбувається, тому що, ну, це перше підвали зачинені, наскільки я знаю, а досить часто. Можливо, бояться якогось втручання в загальну цю систему, тому що, ну, це треба щось перекривати, там, зупиняти і так далі. Ну, відповідно самої процедури встановлення загальнобудинкових лічильників, значить, два слова хочу сказати про те, що кошти, які нам виділені державою і в лиці регулятора, національного регулятора, це Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг, виділені нам в тарифі кошти на придбання і встановлення загальнобудинкових лічильників в категорії, де газ використовується виключно для приготування їжі. На цей рік нам виділені кошти в сумі 12,5 мільйонів гривень. От, відповідно цього, в нас розроблені графіки по встановленню загальнобудинкових лічильників. Включається всю область, Хмельницький, Кам'янець-Подільський, ну і різні населені пункти Хмельницької області. Сама процедура, згідно тих графіків, відповідно узгоджується з управліннями житлово-комунального господарства, з балансоутримувача тих будинків, з ОСББ, де вивішуються об'яви на під'їздах будинків про те, що в даному будинку такого-то числа, з такої-то години буде призупинено газопостачання на встановлення даних типів лічильників. От. Відповідно, в день процедури виїжджає бригада,
з відповідальними працівниками, які виїжджають на місці, абоненти попереджені, призупиняється подача газу. Значить, нам не потрібно буде входити в підвальне приміщення. Вся система газопостачання, вона є зовні, тобто є газовий стояк назовні будинку, по фасаду будинку, відповідно, розводка йде по внутрішньо вже будинкових газопроводах, по стояках. Відповідно, перекривається, проводяться роботи по монтажу лічильника, і після завершення виконання цих робіт проводяться вже відновлені роботи по пуску газу в кожну квартиру. Ви сказали, пан Віталій сказав про індивідуальні лічильники в квартирах, а яка загальна ситуація в області, пане Григорію? От ви знаєте, так? Те, що стосується і лічильників, і тепла, як забезпеченість, і газових лічильників, саме індивідуальних. Таких. Я хочу встановитися повністю на всіх лічильниках, які ми встановлюємо в нашій житлово-комунальній галузі. На сьогоднішній день по теплу у нас лічильники забезпечені лічильниками, будинковими лічильниками 76%. 76% у нас є з області. Якщо в Хмельницькому вже 100%, то по області на 76% є лічильники будинкові. Це непоганий результат, ми в п'ятірці перших по Україні. От, так що лічильники спочатку по теплу дуже вони йшли дуже важко, і люди і не хотіли, і було по-різному. А потім люди вже збирали кошти в деякі будинки, і сьогодні продовжують, самі встановлюють. Просять теплокомуненерго там, чи тепловиків, щоб вони встановили безкоштовно, а лічильники почали купати на сьогоднішній день і встановлюють вже самі, хочуть всі. Потім по воді. У нас по воді лічильники також 87% це в нас поквартирні лічильники холодної води і більше 50% гарячої води. Будинкових у нас там 28% і відповідно 30%. По будинковій не дуже багато, але по квартирній от ми що маємо. Так я хочу сказати, по газу буде те ж саме, що по теплу. Спочатку, вроді, люди ні, а потім воно буде, і це є хороший такий лічильник, буду казати, що рахує, скільки хоче людина, скільки вона палить, більше-менше, сама від себе залежить. Ну, якщо будинковий, то там потрібно робити, проводити ще роботу, звичайно, і щоб наші ЖЕКи там роз'яснили роботу, і всі остальні, і винайти тих людей, які кажуть, там хтось там пиріжки пече, хтось там квартирантів більше, як потрібно, тримає приписана одна людина, живе 5 людей, то це є велике питання. Мені здається, в під'їзді з'ясувати, хто пече пиріжки, або, як то кажуть, робить ту справу, дуже легко зайшов, все, і звичайно, пиріжки, і до пиріжків. То не є... З'ясувати легко, довести вам. То є не важко, але як довести, або я знаю, переубідити. А може я з вами не погоджуюся в тому сенсі, що ви говорили, що газові лічильники, ну, буде в майбутньому так само, як з тепловим, що все владнається і так далі. Не погоджуюсь, чому? Тому що, дивіться, лічильники на тепло ставлять на будинок, де всі мешканці сплачують по цьому лічильнику. Газовий лічильник ставлять на будинок, де не всі мешканці сплачують по цьому лічильнику, бо є частина, в яких є в квартирі лічильники. Так, правильно? Скажіть мені, от мене запитання до представників Хмельницькгазу. Як ви вирахуєте, яку кількість кубометрів газу використали громадяни, в яких стоїть лічильник, якщо вони своєчасно не подали вам свої дані? Як ви будете рахувати іншим? Тобто я можу навести це на прикладі, от я і споживачам наводив приклад. Тобто є, якщо в будинку встановлений загальнобудинковий лічильник, і по ньому обраховано, ну, наприклад, 1000 кубічних метрів. Ну, я думаю, так буде зрозуміліше. Є там 100 квартир в даному будинку. І є 20 квартир, де є індивідуальні лічильники. Тобто, якщо споживач нам з індивідуальними лічильниками по якихось причинах не надав показник, хоча це його обов'язок, він зобов'язаний з 1 по 5 число місяця наступного за звітним надати нам свій показник будь-яким чином. Тобто це не обов'язково телефонний дзвінок, тобто він може і телефонним, і смс, через особистий кабінет, і тою самою квитанцією про оплату. Але, ну, як вже так сталося, що коли не надався показник, в даному випадку, згідно кодексу газорозподільних мереж, там чітко передбачено, що ми тоді цьому споживачу нараховуємо по профілю. Тобто є 17 профілів. Тобто, якщо у вас, наприклад, газова плита, і більше у вас нічого немає, там це перший профіль. Якщо у вас газова плита, котел двохконтурний, це там 16-й профіль. Якщо у вас площа від 50 до 100 метрів, і у вас є опалювальний прилад, це, наприклад, профіль 13-й. Ну, я для прикладу сказав, це можна вже більш точніше сказати, відкрити, подивитися. І в залежності від того,
як ви споживали за останні 3 роки природний газ, згідно цього профілю, кожен місяць вам присвоюється певний відсоток споживання газу. Тобто ми знаємо, наприклад, що зимою там, де є опалення, наприклад, в жовтні місяці споживається 11% від свого річного споживання, в листопаді 13% і в грудні 18%. Тобто таким чином ми просто робимо розрахунок, враховуючи споживання того абонента, який не надав показник. Тобто ми йому нараховуємо приблизно той обсяг. Але враховуючи те, що ми, наприклад, на протязі взагалі по кодексу зобов'язані в споживача побувати раз в півроку, зняти контрольні показники, ми робимо це частіше. Тобто ми фактично до споживачів доходимо раз на 3 місяці. Тобто раз на 3 місяці ми таким чином звіряємося. Тобто є, враховуючи, що споживачі по-любому беруть якось середньостатистичне споживання, там похибка незначна. Тобто ми по-любому за 3 місяці звіримося з кожним споживачем і таким чином виведемо вже фактичне споживання по даному будинку природного газу в розрізі кожного споживача. То ви маєте на увазі, що тоді буде зроблений перерахунок, якщо так, десь перерахунок, або збільшений, або менший? Так, цей перерахунок взагалі робиться автоматично. До нас зайшов показник споживача, він зразу вже враховується. Це взагалі тут людського фактора нема, тобто це робиться на сьогоднішній день машинами, тобто на рівні комп'ютера, тобто людського фактору нема. Зайшов, є показник будь-яким чином, який ми отримали, ми його зразу вже враховуємо і автоматично робиться перерахунок. Тобто може бути такий період, наприклад, що ми споживачу виставили, наприклад, там в вересні місяці 5 кубів на одну людину, на квартиру і на одну людину, а в жовтні, за рахунок того, що ми в когось попали, зняли показник, де ми йому, не вгадали з показниками, в нього буде 4 куба. Тобто, але ця похибка така незначна, тому що цей профіль враховує середнє споживання даного споживача за останні 3 роки. До речі, якщо щодо теплових лічильників є старші будинки чи під'їзди, які з цим спостерігають, а щодо газових лічильників теж повинні бути якісь такі люди, чи це тільки ваша служба буде перевіряти? Ні, там є представники балансоутримувачів, з якими ми знімаємо покази лічильника, між кожен місяць, на початку там, першого числа, слідуючого місяця, з який йшов за звітнім, ми знімаємо покази лічильників. Тому загальнобудинкове ми знімаємо, дивлячись на дистанційно, то є через модеми. А що стосується будинків, квартир в інших будинках, ми проходимо, наші працівники приходять, знімають покази лічильники. І оцей лічильник ми будемо знімати за підписом балансоутримувача, який буде підтверджувати реальний показник спожитого газу. Тепловий лічильник, він більш-менш охороняється, так? Він знаходиться в підвальних приміщеннях. В закритому приміщенні. Є людина, яка за ним дивиться. Так. Хоча, знову ж таки, певно, є моменти, коли їх пошкоджують, так? Чи нема так? Не спостерігаєш? Буває так, бувають моменти. Буває таке, що їх там скручують, там, щоб якось воно там краще гріло чи менше? Воно так передбачено, взагалі, теплові лічильники. Там має бути регулятор, да, наскільки я розумію? Ми звернулися до всіх старших будинків, хочу сказати, що в травні поточного року рішенням виконкому було затверджено положення про старших будинків, де чітко розписано всі обов'язки і права старших будинків. Одним з обов'язків старших будинків є нагляд за лічильниками теплової енергії і зняттям показників цих лічильників. Регулювання не допускається згідно законодавства. Якщо в якомусь будинку мешканцям не подобається температура, вона або велика, або низька, вони можуть звернутися на підприємство, в нас є теплова інспекція, і розказати свої проблеми, і вийдуть наші фахівці, і відрегулюють лічильник фахівці саме. Тому що таке самовільне втручання в лічильник, воно призводить до того, що порушується наладка, регулювання цього лічильника, і вплоть до того, що він може вийти з ладу і показувати похибку і тому подібне. Тому ми звертались, ми збирали збори в кожному ЖЕКу, збирали старших будинків, звернулись до них з проханням самовільно не втручатись в роботу теплових лічильників, а давати заявки на підприємство. Але складається така ситуація. Сьогодні вранці було плюс 5, ввечері вже буде мінус 5, а може і більше. Просто не буде можливості працівників тепло... Вони ж не прийдуть по першому дзвінку, так, правильно? Так, у нас регулювання йде на котельні. Котельня регулює і дає подачу тепла відповідно до затвердженого графіка температурного. Тобто котельня сама регулює відповідно до температури зовнішнього повітря, видає таку температуру і таку температуру теплоносія, яка необхідна для того, чи... Тому що я стикався з одним таких старших будинків, коли
мені приходять і кажуть, холодно. А інші приходять і кажуть, та ми платимо мішок грошей, бо комусь холодно. На градуснику, на термометрі 25 вище, ну, 25 градусів тепла. Це ненормально, в принципі, так? Коли температура, яка плюс 18, здається, так? Вважається прийнятною. Тобто потрібно щось зробити. Це потрібно робити не раз в тиждень, навіть не двічі на тиждень, а можливо щодня. Ось чому це така... Тому ми щодня це враховуємо і регулюємо на котельні температуру. Щодо газових лічильників, нема загрози, що їх можуть пошкодити якісь доброзичливці, та, або ну, підлітки, так подивіться, щось тут цікаве таке, скло блимає, давайте ми щось йому зробимо. Ну, як обично, ці лічильники, які шафи, які ми ставимо зараз, вони захищені в частині чого, що вони металеві, так, там немає, допустимо, стекляних якихось віконець таких для того, щоб там знімати покази. Вони встановлені там замки, які якби запобігають свободному доступу до лічильника. Але якщо людина якась захоче нашкодити, вона відповідно візьме ломика і може якась зробити якісь пошкоду цьому і так далі. Ну, поки, слава Богу, ми на сьогоднішній день встановили вже 255 лічильників, враховуючи сьогоднішній день. Поки, слава Богу, таких питань немає і проблем немає. Все в нас поки нормально. Скільки всього потрібно встановити лічильників? У нас на Хмельницьку область на 2016 рік 464 лічильники. А ну, всього, якщо порахувати, скільки нам потрібно? На всю область? Так, ну, 464 плюс 91, це виходить 500, десь 50 лічильників. Тобто, по суті, я так розумію, ще півроку 17-го можна закрити всю область? Ну, так. Ну, да. При тому розкладі, якщо у нас буде все нормально, не буде ніяких збоїв в роботі, ми практично десь до середини року 17-го, або в крайньому разі до осені, ми повинні ці питання закрити. А скажіть, а хто поспішає так? Ось ви поспішаєте, чи НКРЕ вас підганяє? Ну, питання в тому, що в 2011 році був датований закон про комерційний облік. Я якраз про нього хотів запитати. Який своїми діями регламентував процес встановлення або забезпечення наших споживачів приладами обліку газу. І там розписані терміни по різних категорій споживачів. В частині того, що до 1.1.12 ми забезпечили споживачів з опаленням, до 1.1.16 року ми практично закрили питання по споживачів з приготуванням підігрівом гарячої води. І от і залишилось в нас 2 роки, 16-17 рік, категорія споживачів, які використовують газ для приготування їжі. От. В цьому році держава в особі національного регулятора виділила нам в тариф, як я сказав вже раніше, кошти виключно на встановлення загальнобудинкових лічильників. Тому час не стоїть, вже практично 2016 рік завершується, залишилося ще 2 неділі. От. Тому у нас є питання в тому, що ми повинні за пару днів цього року ще і вже 2017 рік завершити цю програму постановлення загальнобудинкового лічильника. Пане Віталію, до вас запитання, але ті будинки, які відмовляються там з другої, з третьої спроби, коли встановлюють газ, ви потім їм нараховуєте по іншим нормам, підвищеним нормам плату за газ, так? Десь 9 кубів, якщо... Ну, 9,8. 9,8 кубів? 9,8 куба, да. На підставі чого все ж таки? Є в кодексі чітко прописано, якщо споживач відмовляється від встановлення лічильника, який ставиться за кошти оператора ГРМ, а оператор ГРМ – це ПАТ «Хмельницьгаз», ну, оператор газорозподільних мереж, в такому випадку перше газопостачання, ну, настає два наслідки. Пане Віталію, це не ваші гроші, це мої гроші, тому що вам їх, це в тарифі закладені ці гроші, правильно? Так, так. В тарифі. Так. Тобто я, в кого в мене стоїть лічильник, я сплачу на те, щоб ви комусь ще поставили лічильник. Ну, я умовно кажу. Так, це є, в принципі, це раніше. А це так... не суперечить, ну, взагалі, от ви говорите про ці 9, це не суперечить тому закону, про який сказав пан Лоб. Тому що все ж таки лічильник має бути обладнаний до 1 січня 2018 року. Так, до 1 січня 2018, але якщо взяти до... До мене приходять в 2016 році і кажуть, от ми вам ставимо на будинок і все, якщо ні, то ви будете платити більше. Ну, розумієте, якщо так всі споживачі скажуть, ми ж не зможемо 31 грудня 2017 року встановити там 200 чи 300 лічильників. Тобто фізично і залучити таку кількість працівників для того, щоб встановити загальнобудинкові лічильники, ми в один день не можемо. Тобто, наприклад, якщо дивитися, ми можемо ставити в місті Хмельницькому там 2-3-4 лічильника. Тому що, розумієте, процедура встановлення лічильника це передбачає зупинку всього будинку і потім відновлення. Для того, щоб відновити газопостачання на цілий будинок, це в деяких випадках там може займати 2-3 дні.
Тобто, а для коли відновлюється, ПАТ «Хмельницькгаз» максимально повинен попасти в кожну квартиру, щоб не було таких випадків, що, наприклад, ми відновили газопостачання, споживач залишив чайник на газовій плиті і пішов там на роботу чи від'їхав взагалі відрядження. Тобто, якщо ми починаємо відновлювати газопостачання, просто через ту конфорку буде витікати газ, а самі розумієте, які можуть бути наслідки. Тобто, ми не можемо, наприклад, за один день чи за місяць грудень 2017 року там встановити 300 лічильників. Тобто є просто планові роботи. Ну і крім встановлення самих лічильників, наші є роботи, зв'язані з експлуатацією, тобто підтримуванням належним чином газових мереж, ремонт газового обладнання і тому подібне. Пане Григорію, є один момент в постанові, здається, НКРЕ, про те, що місцеві органи самоврядування, адміністрації повинні сприяти. Як це відображає? Тобто виходити разом, ну, принаймні то, що не заважати, це однозначно, так? Але яким чином відбувається це сприяння? Як взагалі можна сприяти? Да, ні, так вони разом і працюють, і так, Олександр Михайлович, спільно працюють, це є представник того чи іншого ЖЕКу, чи ОСББ. І представник, думаєте, саме в таких, таких моментах, да, місцях, де люди одні з незгідні люди. Ну, зібрали раз, два. Ну, а якщо ні, то там вже в них є собі своє законодавство, згідно якого вони можуть встановити і без, може, і згоди. Тому що його потрібно встановити не сьогодні, то завтра. Є постанова Кабінету міністрів, є закон і так далі. Ну, ми всі йдемо на те, щоб тільки допомогти. Вся, не ми, а міська влада, вся йде тільки на те, щоб допомогти всі вирішенню цього питання. А в інших містах чи в районних центрах як це відбувається? Така сама ситуація? Ну, я вам скажу, друге, що іменно місто Хмельницький на сьогоднішній день чомусь наші споживачі міста Хмельницького от визивають іменно супротив тому, щоб, ну, не всі, але не хочуть для того, щоб поставити загальнобудинковий лічильник на їхній будинок. Чому? Я розумію, що ситуація ясна, тому що є така категорія людей, де дійсно проживає, прописана одна людина, проживає чотири людини, один, якби, їм всі рівно, що там буде оплачувати кожен споживач. А от ті, які проживають і прописані один чи двоє і сплочують там більшу суму, от вони починають і яке супротив проти того, щоб поставити ці лічильники. Ми зазвичай в інших містах так само, мені здається, є супротив. Ну є, але, можливо, якщо взяти такі, в цілому Україну, то більше всього те є такі, от, як, допустим, Сумська область, там Запорізька область, де от є частково супротив. А от взяти якби західний регіон, там Львівську область, Закарпатську, там таких проблем немає. Чисто. А окрім міста Хмельницького, Кам'янець-Подільський, можливо? Немає такого супротиву. Там можуть бути окремі випадки чисти ОСББ, де пов'язано виключно роботи з встановленням іменно цього лічильника, де є утеплений будинок. Тобто він вже утеплений, покрашений, вони бояться, щоб не пошкодити, допустимо, цю оділку і так далі. Ми вже не раз на наших ефірах стикаємось з такою ситуацією. Власне кажучи, це не тільки в ефірі, це й в житті. Відбуваються паралельні речі. Держава або якесь підприємство, установа починає якусь реформу, міністерство, і в цей час починають її роз'яснювати, замість того, щоб це відбулося, ну, хоча б за півроку до того. Власне кажучи, це було з тепловими лічильниками. Ставили, пояснювали. Зараз те саме відбувається з газовими. Ставлять, а потім починають пояснювати. І в даній ситуації... Андрій, перед цим багато років пояснювали, що, до прикладу, якщо в даному випадку, до 1 січня 2018 року мають всіх стояти лічильники, ну, в кого газова плита. Да? Багато ж років про це говорили, а тут раптом, як ти кажеш, почали ставити загальнобудинкові. В якійсь мірі ви заручники цієї ситуації, да? Тому що ви вас сказали оце зробити негайно. Так? Ну, ви розумієте, і люди не всі зрозуміють, проте вони мають на це право, так, ставити запитання і десь сумніватися, тому що більшість того, що відбувається, на жаль, не викликає таких ось позитивних емоцій, ну, в нашому суспільстві. Ну, я хочу сказати, що в минулому в нас були також інвестиційні програми і були виділені кошти в тарифи на встановлення не загальнобудинкових, а були виділені кошти на встановлення індивідуальних лічильників категорії споживачів з опаленням і з колонкою для підігріву води. Але я вам скажу друге, що ці категорії споживачів також не хотіли ставити ці лічильники. Якщо у нас, допустимо, до 16 року ми мали 100% забезпечити категорію з газовою колонкою, то не всі
споживачі категорії допускають до своїх помешкань, погоджуються на встановлення індивідуальних лічильників. Чому? Тому що людина знає, якщо вона зараз запалила собі газову колонку, там фітіль, вона на це не звертає уваги, він горить сутками, споживання газу йде, безконтрольність і оплата йде по нормі, яку йому нараховують. То ви таким людям перекрили газик згідно закону? Згідно закону, ми також, згідно кодексу, який є додатком до закону, є також визначення таке, що тим категоріям ми складаємо акти про порушення, ми також їм задіяли представників балансоутримувачів, ми обійшли ці категорії споживачів, склали відповідні акти і будемо їх переводити на граничні норми. Ви залучаєте до роз'яснення роботи, я вже не кажу, до технічної роботи, це ваше тільки, якісь громадські організації, так? У нас є багато там розвитку буклети, як енергоефективність, там, зберегти тепло, ще щось, отакі, власне кажучи, в цій частині теж можна було б залучити? Ну, ми в основному ми ведемо роз'яснюючу роботу, якби спілкуючись і контактуючи з засобами масової інформації. Тобто ми йдемо через газету, через Подільський відділ, через районні газети. От, також в частині телебачення, як Поділля-центр, так і інші канали, які спілкуючись з людьми, роз'яснюємо цю проблематику в тому, щоб цю категорію споживачів і встановлення загальнобудинкових ми провели в ті терміни, які вимагає закон. Закон і кодекс газорозподільчих систем про те, щоб всі наші споживачі були з приладами обліку газу. А стосовно того, що ми почали тільки тепер роз'яснювати нашим споживачам, що ми повинні встановлені загальнобудинкові лічильники, ця робота почалась проводитися ще з минулого року, починаючи з осені, коли вийшов кодекс газорозподільчих систем. От. І ця робота вже починаючи з минулого року вже проводилась і продовжується по сьогоднішній день. Нічого так не діє. Не так не впливає, як гарний приклад, позитивний приклад, особливо якогось родича, сусіда або там родини, друзів. Є такі приклади на сьогодні, що люди вже, тобто вже лічильники встановлені, да, в деяких будинках, вже побачили, як воно це відбулося, і можу сказати, да, в принципі, це добре. Ну, є в нас такий приклад. Ми в грудні минулого року, наприклад, встановили загальнобудинковий лічильник на Львівському шосе 39/1. Тобто в нас є статистика, і ну, статистика в нас є тільки поки по вересень місяць. І якщо брати ту статистику, тобто нічого там такого кардинального не змінилося. Ми виїжджали навіть і на той будинок, пробували спілкуватися з людьми. Вони навіть не задумуються, який в них там лічильник встановлюється. Для них, в принципі, оплата там не змінилася, щоб сказати так. Щоб, як говорять, що в рази буде відрізнятися, фактично цього не відбулося. Тобто там, якщо подивитися, наприклад, там десь ми аналізували там березень, квітень, лютий, трішечки було більше, десь на 5-10% було споживання. Все-таки зимою люди пропалюють газовими плитами в квартирі, ну, що заборонено. А в літній період на тих самих 5-10% було менше споживання. Тобто це я, якщо брати, порівнюючи з сусідніми будинками. Тобто я порівнював, наприклад, Львівське шосе 43, там 3/1, тобто ми порівнювали, тобто там відхилення від того, що ми нараховували на той будинок по загальнобудинковому і на той будинок, що по нормах для нарахування відрізнялося ну, в 5-10%. В зимовий період трішки більше, в літній період трішки менше. Ну, все ж таки, все одно, ще один момент, нічого так не стимулює, як фінансово, так? Оцей подвійний тариф для відмовників, так, 9,8, ну, по нормі 9,8 платити. Чи є вже скільки таких будинків є в Хмельницькому, які відмовились встановити загальнобудинковий лічильник і сплачують за підвищеним тарифом? І чи є серед них, що прийшли і сказали, ні, давайте нам все ж таки ставте той лічильник? Ну, є в нас такі випадки. У нас порядка десь 7, у нас на перше листопада було порядка 42 будинків переведено на граничні норми. На 1 грудня в нас 45 будинків переведено на граничні норми. Але з тих 42, що ми були переведені до 1 листопада, порядка 6-7 будинків ми встановили все-таки лічильники. Тому що ну, просто мова, коли говорили з споживачами, в нас було нерозуміння, вирішили все-таки поставити, а чому би не поставити і не спробувати, скажімо так.
Тут спробувати не вийде, тут або вже є, або він немає. Ні, ну, спробувати ні, людина завжди має вибір. Тобто, якщо її встановили загальнобудинковий лічильник, вона в будь-який момент може встановити собі індивідуальний, це не забороняється. Але за власні гроші. Ну, на сьогоднішній день це тільки за власні кошти. Але була програма і за державний кошт, так, індивідуальні лічильники? Ну, в минулих роках ми ставили індивідуальні лічильники, як наводив Олександр Михайлович, люди також і відмовлялися від них. Хоча, розумієте, зараз є людина погоджується на індивідуальний лічильник, а коли фактично прийдеш, так само можуть і відмовлятися від індивідуальних. Тобто в нас є певна категорія людей, в яких встановлені проточні водонагрівачі, які і на сьогоднішній день навіть і відмовляються від індивідуальних лічильників. Тобто, ну, людина просто аргументує, що ну, не хоче вона. Тобто її не загальнобудинковий не влаштовує, і індивідуальний не влаштовує. Наскільки я розумію, що всі ці програми, так, безперечно, вони спрямовані на те, щоб заробити якісь певні кошти, але перша і верховна мета – це економія. Так? Економія тепла, економія газу, економія електроенергії і так далі. Так далі. З ваших розрахунків, в принципі, пані Світлано і наші представники Хмельницьгазу, ви бачите, що це відбувається? Чи все-таки якось, навіть ті, що доводиться багато платити, нічого не міняє, люди в собі, як ви кажете, фітіль на цілий день, газовою плитою гріються, або ще якісь додаткові ставлять обігрівачі? Як ситуація? Ну, якщо взяти теплові лічильники, я думаю, все ж таки люди сплачують трошки менше, ніж по нормі. Залежить тут багато від того, як енергозбереження в будинку налагоджено, чи будинок утеплений. Якщо будинок утеплений, якщо поміняні вікна, якщо двері нормальні, а не такі, що поломані і привідкриті в будинку, значить будинок однозначно споживає менше тепла. І відповідно на лічильнику менше, да, і буде менше цифра. Кількість, да, гіокалорій, і менше мешканці сплачують. Якщо ж будинок такий безхозний, старі вікна, двері відкриті, звичайно, такі будинки споживають більше тепла. У місті без, немає будинків без розходу. Це не економія, Андрій. Це більше, це просто кожен сплачує за те, що спожив. Ось і все. Економії тут як по такої факту немає. Ну, але вони отримують більше тепла, тоді не доводиться включати плиту на кухні чи якісь додаткові обігрівачі. Не там, факт, електричні. Можливо, батареї погано гріють і включають її газову плиту. Важливу роль грає саме утеплення будинків. Так. Ми проводили такий робили аналіз і тепловізором перевіряли. Тобто утеплені будинки однозначно споживають на 20-30% теплової енергії менше, ніж... За ту саму кількість енергії сіян, більше, да, тепліше. Так. Будь ласка. Ну, якщо подивитися по газу, ну, основна економія по газу, тобто я б не говорив за категорію в даному випадку, яка, де ми ставимо загальнобудинкові лічильники, це де плита газова, тобто люди використовують на приготування їжі. Тобто там економити, ну, практично немає з чого, якщо будемо говорити відверто, тому що там фактичне споживання людей там від 3 до 5-6 кубів на одну людину. Тобто, якщо це буде економія 1 куб там, чи ще щось, я думаю, для споживача це не відіграє роль, тому що основна в нас економія, якщо по газу дивитися, відбувається це споживачі, які мають індивідуальне опалення. Тобто, враховуючи ціну на сьогоднішній день, наші споживачі, як мінімум, порівнюючи там 5-6 років, навіть і 3 роки назад, скоротили споживання досить таки суттєво, там на 25, іноді, якщо ще 30%, якщо враховуючи попередні періоди, ну це в основному за рахунок тих споживачів, де опалення, де споживач використовує 200-300 кубічних метрів. Тому що на сьогоднішній день, якщо споживач використовує, наприклад, на приготування їжі 5 кубічних метрів, то це 35 гривень платіж. Якщо людина там і зекономить, то це там буде там 30 гривень. А якщо споживач використовує 200-300 кубів, і він там може зекономити 50 кубів, а 50 кубів на сьогоднішній день це 300, ну, майже 350 гривень. Це досить таки суттєва економія. Але ми говоримо не в економії в межах однієї родини, чи одного під'їзду, чи навіть будинку. Це економія йде загально, місто, область, держава. Загальному, це вже, да, виливається, ці великі. Якщо подивитися, в минулих періодах ПАТ «Хмельницьгаз» транспортував для споживачів більше 1 мільярда кубічного метрів за рік. На сьогоднішній день ПАТ «Хмельницьгаз» транспортує порядка там 700 мільйонів, тобто економія 30% у нас. От, власне, пане Григорій, щодо такої енергоефективності економії, як ви ж слідкуєте тенденції? Так, да, ми відслідковуємо ці всі положення. Дійсно, у нас є
і зменшення, як і зменшення газу, зменшення тепла, теж зменшення газу, і також і зменшення води, використання води. Тому що лічильник це він дає, він заохочує ту чи іншу людину, того, щоб він собі робив енергозбереження. Да, дійсно, якщо ми зробимо теплим будинок, це вже енергозбереження, воно на 30, а то й більше відсотків. Поміняємо вікна, поміняємо двері і у теплим підвалах мережі, то це дає великий ефект економії. Ну, в нас є можливість, точніше, у вас є можливість звернутися до тих, хто поки що ще розмірковують і в частині теплових лічильників, і газових лічильників. Можливо, закликати до якогось діалогу, до спілкування, для того, щоб перш ніж протестувати, зазвичай відбувається якась розмова. А потім вже, якщо не знаходяться точки якісь певні такої діалогу, тоді вже зовсім інша ситуація. Ну, дана робота в нас проводиться в тому напрямку, тому що ми перед тим, як ставили лічильники, ми завжди виїжджали на той адрес, де ми планували ставити лічильник там завтра, 5 днів наперед і так далі, ми зустрічалися з людьми, спілкувалися, нам задавали питання, якби давали відповіді. От. Але якби людина категорично, тому що вони зрозумілося вже перед тим, як ми прийшли провести якби роз'яснювальну роботу, вони вже настроєні були категорично, що лічильник там вже стояти не буде. Кум розказав, що це не треба. Да, що це не що треба, це і вони вже настроєні були про те, що лічильник стояти не буде. І от ми, коли ми переговорили, вони так були категоричні, але на другий день машина приїхала чи на третій ставити лічильник, вони їх не допустили. Відповідно, пишуть листа, звернення, пишуть, розписуються, ставлять підписи, квартири про те, що вони категорично не погоджуються про те, щоб даний лічильник стояв на будинку. Ну це, як кажуть, винятки, тому що люди не всі вони так відносяться, розуміють ситуацію, то кожен будинок по-різному. Ви залишаєте їх в спокої? Ми не залишаємо спокої, ми їх запрошуємо до себе на комісію. Ми для того ми розсилаємо кожному запрошення на комісію для того, щоб ще раз обговорити це питання з ними, пояснити їм суть вимог і закону, і кодексу про те, що є такі вимоги. Ми вимушені будемо з ними зробити перевод на граничні норми там чи дати їм термін для того, щоб цю роботу перенести там на трошки пізніше, для того, щоб вони зустрілися якби з мешканцями будинку. Ці питання обговорили окремо, не так вже без нашої участі, а потім після того прийшли і прийняли рішення, як їм поступити. Тобто такі моменти є, люди дійсно якби просять, говорять про те, дайте нам неділю, дві неділі, ми опрацюємо, дамо вам відповідь. Або ми перезвонимо, скажемо, що ми погоджуємося, і от зараз такі моменти є в нас теж, от, і завтра такий лічильник будемо ставити, тому що людини зразу відмовились, потім ми поспілкувались, вони між собою переговорили, дали добро, завтра ми будемо... Це, тобто весь будинок збирається, чи якась ініціативна група, ну, і вони кажуть, або ні, або так? Да, це вже якби їхнє питання, тому що ініціативна група повинна, якби казати, ну, там є, ще нема там ОСББ скрізь, але вони вже об'єднуються, створюють собі об'єднання, і вони вже вирішують, як їм бути. Хто прийшов, хто не прийшов, тому ж є різні люди, і кожен по-різному сприймає цю ситуацію. Тобто вони самі в собі, якби вже мешканці будинку, приймають рішення, як їм поступити. Ну, що їх більше мотивує? От скажіть, те, що вони, якщо вони відмовляться, вони будуть платити вдвічі більше без лічильника? Да. Оце, вони, мабуть... Ні, вони більше всього, мотивація йде, що вони будуть платити за когось, за сусіда. Ні, маю на увазі, чому вони спочатку кажуть ні, а потім погоджуються. А потім, коли вони вже опрацювали, зрозуміли, що допустимо, не так все погано, не так той лічильник, якщо поставлять періоду на розрахунки, буде багато нараховувати, і от дають погодження. Ви спілкуєтесь під час роз'яснення роботи, вже так трішки в інший бік, а вам допомагають представники ЖЕКів, старші будинки. У мене підозра, що при всій любові і повазі до ЖЕКів, не завжди, якщо приходить представник ЖЕКу, він каже, о, це прийшли ці хлопці, ми з вами справи не маємо. Тому що, ну, можливо, навіть самим краще розповідати про це якось. Ну, в основному так воно є, в основному приїжджаємо працівники Хмельнізазу. Але я вам скажу, що і за участю представників ЖЕКів, не всі, тому що, як ви сказали, і до ЖЕКів відносяться в кожному ЖЕКі, бо на жаль, є така на кожну ситуація, територію. Да. Тому тут ситуації різні. Але в основному роботу проводимо ми, і так сказати, вже якби на підставі цього, що ми поспілкувалися, дали роз'яснення, от люди приймають рішення в тому правильному рішенні, щоб вони дають добро на те, щоб встановити лічильник. Якщо зараз ось нас дивляться люди, які хочуть, вже розуміючи, що це треба робити, а хочуть якнайшвидше, щоб встановили цей лічильник, які їхні кроки? Тобто поза чергою чи є черга?
Щоб поставити індивідуальний лічильник. Не індивідуальний, оцей будинковий. Загальнобудинковий? Так. У нас розроблені графіки, ми вже практично є такі моменти, де ми трошки повторно проходимо по тих будинках, для того, щоб люди передумали, там, виявили бажання поставити. Вони просто позвонили і сказали, що все, ми погодились, будь ласка. Ми залучаємо, тому що якби в нас основна ціль на сьогоднішній день, це ми виконуємо роботи виключно по виконанню інвестиційної програми в частині встановлення загальнобудинкових лічильників. ПАТ «Хмельнізас» зараз відійшов від встановлення індивідуальних лічильників, тому що немає такої технічної і фізичної можливості, тому що об'єм роботи великий. Тому ми оці роботи проводимо, на протязі хай неділі ми ці роботи виконуємо. Але індивідуальні все одно ставлять, але не ваші працівники? Не ми працівники, тому що в нас є в Хмельницькому спеціалізовані підприємства різного характеру, які мають відповідні дозволи на виконання тих робіт. Тобто індивідуальні лічильники за кошти самих мешканців, вони проводять ці роботи. А ми в основному маємо напрямок все загальнобудинкове. Користуючись нагодою, ще один момент. Часто є люди, які скаржаться на якість газу. Вони кажуть, не знаю, наскільки це правда, вони кажуть, що довше там нагрівається вода, довше потрібно там колонка гріти, перш ніж з'явиться необхідний температурний режим. Так це чи ні? І як перевіряється його якість відповідно для того, щоб норм? Можна я? Так, будь ласка. Перше, якщо є якісь сумніви, в будь-який момент споживач може звернутися до нас з заявою щодо, якщо він вважає, що на його думку він не відповідає державним стандартам. Тобто в нас згідно державних стандартів теплота згорання природного газу, тобто це основна величина, яка регламентує, наскільки ви швидше загрієте той самий чайник чи приготовите борщ, 7600. Фактично ми отримуємо природний газ згідно сертифікатів більше 8000, тобто ГОСТ по-любому витримується. Якщо ми отримуємо газ, як споживачі повинні розуміти, в нас немає видобутку на території Хмельницької області, тобто ми отримуємо з газових мереж Укртрансгазу. Тобто і в Укртрансгазі стоять, скажімо, обладнання, яке дає можливість визначати теплоту згорання природного газу. Якщо споживача є сумніви щодо невідповідності цього сертифіката, наприклад, ми, беремо його до уваги, тому що в нас є своя лабораторія, якою ми перевіряємо, беремо проби газу і проводимо вимірювання, наскільки він відповідає. Тобто в нас розбіжностей практично не буває, в межах похибки двох приладів. Тобто, якщо в споживача є сумнів щодо газу, він може звернутися до нас з письмовою заявою, ми відбираємо пробу і проводимо визначення якості природного газу. Тепловиків є нарікання на якість, скільки потрібно гріти котли для того, щоб гаряча вода з'явилася? Тут ще є додаток до цього, ще є два слова скажу, ще є питання в тому, що в нас ці споживачі, які газифікуються сьогодні, всі прилади, будемо казати, на сьогоднішній день вже сучасні, вимоги до них сучасні, і імпортного виробництва, таких проблем немає, вони сьогоднішні. А от є багато таких моментів, що прилади стоять і по 30, по 20, і по 40 років, як би не було, але сама структура самого приладу говорить про те, що вони потихеньку засоряються. Тобто змішання газу йде і повітря вже трошки порушується, неправильне горіння йде. Вже десь коптить, десь жовтим пламенем кидає і так далі. Тобто це теж впливає на якість і на своєчасну і швидкий підігрів. Головне прозвучало, що потрібно звернутися і можна звернутися. Ми віримо, сподіваємося, що це оперативно ці звернення розглядаються, тому що якщо так не буде, то тоді буде багато якраз тих, що не погоджуються ставити лічильники. У нас по 2016 році звернення щодо якості природного газу офіційного не було. А неофіційного? Неофіційного. А це неофіційно, це ось ми спитали, це неофіційно. Так, тут розмови, а фактично тільки цим і закінчує. А от таке споживче питання просто про якість газу. На око все ж таки. Можна якось визначити, як ви говорили, червоним горить? От сьогодні червоним, завтра блакитним.
Ну, воно не може такого бути. Це не є таке, допустимо, що взяли ємкость, додали, там, підлили чи ще щось. Це закрита ємкость, герметична система, да. Вона подається за сотні кілометрів від нас, а то й за тисячу. Тобто питання розбавлення цього газу такого не може. У мене ще питання до треба пана вирішити Світлани. Треба вирішити проблему зайти газ на території Хмельниччини. Да. Я думаю, тоді питання будуть до по вас. По регулюванню тепла, все ж таки, якщо правильно зрозумів, регулюють тепло саме на котельнях. Але, можливо, я неправильно поінформований, але є лічильники, які з вже встановленими регуляторами, і хтось там відповідальний будинку може, так? Не може. Чи не може, все ж таки? Незалежно від того, чи є там регулятор, чи немає. Так, має вийти наш фахівець і відрегулювати, якщо в будинку, саме в якомусь будинку, є якісь нарікання, що от є такі питання, там жарко дуже, можемо вийти відрегулювати, або холодно. Тобто, але є лічильники самі з регуляторами, є так, без, так? Так? А якщо лічильник без регулятора, мешканці можуть встановити і регулятор, я розумію. Можуть встановити. Але краще фахівці. Ні, встановити, краще. Звичайно, фахівці, регулювати має тепло фахівці. Я думаю, що наша передача однозначно викликала інтерес у наших глядачів, тому що справді потрібно знати, потрібно розповідати, потрібно питати і цікавитись, тоді ми можемо дійти якогось консенсусу і розуміння. Ви дивилися програму «Сцена», яку для вас проводили Володимир Гординський, Андрій Мацейко. Дякую всім, до зустрічі наступного тижня. До побачення. До побачення. Встали, пішли.